На годиннику 6 ви дивитеся «Вікна» і це перші підсумки за вівторок. Я Юлія Янчар. Вечір добрий. Вони дали задню. Депутати передумали підвищувати собі зарплати і проголосували за скасування відповідної пропозиції. Але цьому передувало бурхливе обговорення депутатських декларацій. Яна Брензей детальніше. Ранкове засідання у Верховній Раді розпочиналося традиційно. Депутати не вельми поспішають до своїх робочих місць, теревенять один із одним, гортають сторінки соцмереж. Перші виступи з трибуни, присвячені порядку денному, пролітають повз вуха багатьох парламентарів і тонуть у суцільному гаморі. Аж тут до слова стає радикал Олег Ляшко і у своєму експресивному стилі береться до теми електронних декларацій. Ляшко, який задекларував кілька мільйонів гривень та майже мільйон доларів, згадує французьку королеву Марію Антуанетту, яка рекомендувала голодним парижанам їсти тістечка і закінчила своє життя на гільйотині. От якщо вам буде смішно, якщо ви не почуєте, що я вам зараз скажу, вам теж всім відтнуть голову. Тему підхоплюють і наступні спікери. Із трибуни в залу летять звинувачення в незаконному збагаченні, а нардеп Єгор Соболєв узагалі рекомендує багатим колегам ініціювати перевірку їхніх статків. Я думаю, що Олег Ляшко, який задекларував мільйон доларів готівкою, є прекрасним прикладом, що прийшов час для людей, які тут розповідають, як вони б'ються за інтереси бідних, пояснити, як вони стали такими багатими. Утім, кожен, хто бере слово, запевняє, хто-хто, а він чесно заробив свої гроші і може підтвердити законне походження кожної копійки. Я не згоден з тими депутатами, які кажуть, що тут всі ми трохи нечесні. Мені немає, що бути нечесним, мені немає, за що соромитись. Це мої статки, я їх заробив, і у мене є декларація на кожен долар чи гривню, яку я заробив. За півгодини суцільної сварки її перериває голова Верховної Ради. Андрій Парубій закликав. Чекає депутатів замиритися, адже разом їм іще працювати, а перевірку декларацій залишити антикорупційникам. Ми повинні, на мою думку, припинити ці п'ятихвилинки ненависті, які відбуваються в нас. Припинити самодискредитацію українського парламенту. Потім парламентарі стоять до роботи, і перший документ, який виносять на голосування, це скасування пропозиції підвищити депутатські зарплати майже до 40 тисяч гривень на місяць. За збільшення платні вони проголосували у середині жовтня разом із іншими пропонуваннями до бюджету на 2017 рік. Але потім від цієї ідеї більшість нардепів відхрещувалася, запевняючи, що не знали, за що голосували. Тому сьогодні цю начебто помилку вони вирішили виправити. 264 за, рішення прийнято. Автор пропонування про підвищення зарплат, нардеп Олексій Мушак, таким підсумком голосування розчарований. Пояснює, не всі депутати – мільйонери, а тому підвищення оплати їхньої праці мало би стати стимулом для молодих політиків, убезпечивши їх від впливу олігархів. Є досить таки значна кількість людей, для яких заробітна плата ця була би суттєва. Якщо з'являється 10 більш незалежних депутатів, це повністю міняє конструкцію і це робить рішення Верховної Ради більш зваженими. Разом із відмовою підвищувати власні зарплати, депутати хотіли звернутися й до урядовців, запропонувавши зменшити їхні оклади. Але через процедурні тонкощі цього на голосування не поставили. Яна Брензе, Олексій Жиленко, програма «Вікна СТБ».